Добрий вечір, шановне панство. І ми з вами продовжуємо з вами розгадувати загадки квести, ділитися своїми внутрішніми переживаннями за Шерлоком і те, що сталося з його мамою. Ми дізналися позавчора, що як стало причиною її смерті. Тому давайте все ж таки далі дивитися, що буде. Як воно буде? А я вам бажаю приємного перегляду. Робимо смаколики, беремо каву, чай і вперед. Сьогодні у нас багатько роботи. Нам треба хоча б 2 побічні справи зробити з поліцейського цього відділку, який є у нас. І почати ось цю «Муза з моря». Тому роботи багато. Це все треба вспіти за 2 години. Так, знову будуть зараз вантажитися текстурочки. Мої любі текстури. Боже, яка краса деревинка, яка чудова. Так. Давайте глядіти, що ми взагалі маємо. Ми ось тут, нам потрібно сюди. Угу. Давайте пробіжимося. Тому що я знову не витримаю це поле завантаження. Яким би воно прекрасним не було, у мене є до нього декілька питань. Не знаю, чому гра трішки підвисає, я навіть не знаю причину цьому. Ну, сьогодні текстурки, бачите, які, бо того разу вони так грузилися, що мені аж плакати хотілося, що ще таке гладеньке. Нашим ще вчитися і вчитися. Я бачу, у нас сильна індустрія ігрова, але бачите, коники ще не навчилися ходити. Так, ми вже приїхали. Так, давайте до роботи. До роботи. Пам'ятаєте цього хлопця? Привіт. Any progress with the case, Mr. Holmes? О, я навіть забула, що він у нас вже, що ми вже взяли якусь справу. Ну, чекайте. Давайте глядіти в справи. Так, це архів. Угу. Так, у нас ще кордонські історії, материнська любов, але я не бачила. Чекайте, майстер перевтілень. Це те, що ми зробили. Материнська історія «Муза з моря». Ми ніяких справ не брали, ви що? Так, нова справа колошмарня. Ну, давайте колошмарню зробимо. А, мені так подобаються ці портрети сучасні, слухайте, ну це просто трошечки смішно. Ну це ж яке сторіччя. Ну йой, ну що, ну портретів не було, чи що в інтернеті якихось знайти. Це трошки у них воно таке. Трошечки воно підкачало в них. Так, колошматня. Бо я забула, як справа називається. Так, давайте глядіти по справах. Колошмарня, так. Я просто свідчення робітника. Тут у нас щось таке. Свідчення робітника. Я просто сидів собі, нікого не чіпав, аж раптом торговець ударив солдата, і той звалився на мій стул. Як тут зберігати спокій? Тому, може, я й схопив пляшку і розтрощив її об голову торговця. Після того нічого не пам'ятаю. Свідчення робітника. Свідчення торговця. Той моряк почав мене штурхати, хоч я й навмисно розлив на нього своє пиво. Я впав на солдата, і той так на мене накинувся, наче я йому був винний. Мені довелося дати відсіч, але тоді хтось ошелешив мене пляшкою, та я знепритомнів.
Свідчення бармена. Торговець розлив своє пиво на моряка, і тут усі хай їм трясця, наче з ланцюгів зірвалися. Я пам'ятаю, як моряк замахнувся стілцем на торговця, але не влучив і замість нього вдарив робітника. Більше я нічого не бачив, ховався за прилавком, аби перечекати цю колотнечу. Свідчення солдата. Торговець ударив мене в обличчя та зламав мої окуляри. Вони були в мене одні. Ця османська наволоч нас усіх ненавидить. Скільки ще ми маємо їх терпіти? Щось мені це нагадує. Так, звіт номер 1804. Під час бійки в барі «Золотий Вугор» у старому місці за адресою вулиця Багряна на захід від вулиці Сезам від удару ножем загинув матрос. Підозрюваний Брайан Маклі, солдат, Алек Капландіс, портовий робітник, і Селім Юнан, торговець. Усі підозрювані затримані, справа потребує подальшого розслідування. Так, ну давайте. «Золотий Вугор» у старому місці за адресою вулиця Багряна на захід від вулиці Сезам. Старе місто. Я бачу вулиця Багряна. На захід. Якось так воно дивно. А, це, напевно, десь отут. Це отут десь. Давайте сюди переміщатися, у старе місто. Давайте цю справу розкриємо. Хочеться частіше робити стріми, але поки немає такої можливості. І фізичної, і ментальної. Ой, щось не завантажилося. Так, ну давайте глядіти. Давайте глядіти, що ми з вами маємо. Чекайте, це ось тут. Це значить ось так. А, ну от. «Золотий Вугор». Да. Добрий день. Stark told me you'd be doing the legwork for him. Feel free to look around. Добре, так. Час бійки ось. Як влучно я зайшла. Зразу потрапила туди, куди треба, і не прийшлося шукати. Wow, things really got out of hand here. Так, ну давайте розгадувати. Так, у нас є купа всього. Це що таке? Shards of a broken bottle with blood on them. Угу. А це в нас що? Так, це окуляри солдата, так? Наскільки я The пам'ятаю. lenses are very thick. The owner of these glasses is very nearsighted. Someone must have landed hard on it. Угу. Так, що ми ще маємо? Це ж таке? Це Spilled пиво. beer led to spilled blood. Це точно. А це An що таке? unfinished bottle of rum. Угу, це пляшка рому. А, у нас тут є ще, дивіться, скільки всього. Solid oak. It took quite a blow to break it. Угу. А це ніж, яким вбили, ага. That's a lot of blood. The victim was stabbed several times. Угу. Так, а це ніж. An ordinary kitchen knife. An ordinary kitchen knife. Sharp enough to gut a fish or a man. Угу. Так, у нас відкрилися наші оці штуки. Потаємні штуки. Давайте ще сюди збігаємо, може тут щось є. Нічого тут нема. Яка краса! Гляньте на цю красу, це ж красиво. Дуже красиво. Так, давайте ще раз глядіти. Відкриваємо справу.
Так, свідчення солдата. Торговець ударив мене в обличчя та зламав мої окуляри. Вони були в мене одні. Ця османська наволоч нас всіх ненавидить. Так, торговець ударив солдата. Я впав на солдата. Значить, це торговець поламав стіл солдату, за яким сидів солдат. Правильно? Треба це запам'ятати, тому що... Так. Ага. Бо в мене просто, знаєте, мізки киплять зараз. Так, я просто сидів собі, нікого не чіпав, а торговець ударив солдата, і той звалився на мій стіл. Це робітник сидів за столом, і солдат прилетів на цей стіл, тому що його вдарив торгівець. І робітник розтрощив об голову торгівця цю пляшку. Ну, давайте спробуємо. Так. Давайте подивимося, як воно буде зараз. Це вже питання 15. Давай, Джоне, твоя справа. За тобою все. Так, давайте глядіти. Так, це впав у нас солдат. Правильно? Правильно. Це хто? А хто кого вдарив? Чекайте. Так, свідчення робітника. Нічого не поняв. Так, ось так. Так, ну це, в принципі, правильно. Його ошелешили. Ага. А це що за... А цього вдарили стілцем. Де? Так, бо я щось не understand. Я просто сидів, всього нікого не чіпав. Так, чекайте. Свідчення... Колошмарня, повернись. Колошмарня. Ага. Так, свідчення. Торговець ударив мене в обличчя та зламав мої окуляри. Ага. Так, торговець розлив своє пиво на моряка. Торговець, ану. Торговець розлив пиво на моряка. Ще раз. Так. Я пам'ятаю, моряк замахнувся стілцем на торговця. Але замість нього вдарив робітника. Розлив. Цього кинув сюди. Вдарив робітника. Так. Я вже заплуталася. Так. Після того нічого не пам'ятаю. Схопив пляшку, розтрошив об голову торговця. Торгівець знепритомнів. Давайте поставимо солдата. Давайте так залишимо. Якщо чесно, я трохи заплуталася. О, все правильно. The trader accidentally spilled his beer over the sailor. The traitor punched the soldier who came crashing down on a table.
The worker smashed a bottle over the trader's head, then the sailor knocked the worker out with a chair. The soldier is the real killer. He wanted to knife the trader but killed the sailor due to his poor eyesight. Так, ну все. Ключові докази зібрано. Усі докази зібрано, а значить ми з вами можемо... Так, і нам потрібно йти знову до поліцейського нашого цього відділку. Фу, ну це було складно, ви бачите, з першого разу я це розгадала. Тому що мені здалося, що зараз буде як ото статуями, я тоді замучилася. Хоча загадка сама по собі дуже проста і легка. І її з першого разу не зробити, я не знаю, це просто треба бути моною. Так, ну все, поїхали. Where's the barman? Ні, це не бармен. Я тобі так скажу, чуваче, це не бармен. Так, давайте перемістимося. Бо бігти через цю кордону дуже важко. Так. Так. Так, убивця солдат, ми You розгадали. have 3 people detained on suspicion of murdering a sailor in a bar fight. All evidence indicates that the soldier among them is the true killer. He was the last man standing. Very well. Soldier or not, he'll get what he deserves. I'll see to it personally. Nice work. Try solving another case. It seems you have a knack for it. Так, ну тепер ми візьмемо з вами справу. Я знаю цю справу. Я згадала, як ми її беремо, цю справу. У них зник шеф поліції. І щоб нам знайти шефа поліції, так, це архів. Інспектор. Інспектори. Так, це інспектори, це з цієї сторони. Він нам дав справу, я згадала. Про загубленого інспектора, який зник. Ну, головний. Закрито? А що таке закрито? А чому закрито? А чому закрито? Чекайте, а чому закрито? А що, ключів мені ніхто не дав? Чи що? Так, це архів. Це інспектори. Чекайте, а була ж ця справа. Може, це у щоденнику? Ні, це щоденник Джона. Це думки Джона. Не пам'ятаю, хоч трісни. Треба буде згадати як. Any progress with the case, Mr. Holmes? Any progress with the case, Mr. Holmes? Хлопчик-газетяр, кордонське кладовище. Північне старе місто, пам'ятник срібній руці, лігва бандитів. Ну, ми туди лізти не будемо. Тік, дуже дивно. Дуже дивно. Ну, тоді давайте йти по справі. Давайте йти по справі. Площа засновників. Ніби нам повинні були відкрити двері. Я не пам'ятаю, як я цю справу брала, якщо чесно. Ну, я собі подивлюся. Може, буде відповідь. Нам треба просто зараз рухатися далі. Та-та-та-та.
Так, давайте зараз оце зробимо. У нас тут є справа, кордонські історії. Так. Ага, а де в нас ратуша? Ось це, справа. Якось зовсім в цій грі, не дивлячись на те, що вона не дуже об'ємна, не за матеріалом, не дуже об'ємна по справах. В ній можна заплутатися. Так, натисніть будь-яку кнопку для продовження. Небо таке гарне. Treasure maps from the governor. Find 8 and come back for more. Угу. Так, це десь тут у нас. Де саме, хто його знає. О, з'явилося. A large crowd gathered. I was here, young and passionate about the truth. Mycroft stood close to me. He was keen on my attending every official event, that I might prepare myself for the Crown service. Lucky for you, that was the last time he did it. There was a stage here, a tribute. The governor gave his speech there. He was lying through his teeth and nobody noticed, or didn't want to, but I noticed. I was extremely irritated by his lies. I shouted my opinions very loudly for everyone to hear. The crowd went wild. Mycroft was angry but calm. He led me away from the stage. He told me that I should keep my mouth shut, and that silence is golden. I couldn't stand for that. Behold, Sherlock Holmes's famous adherence to justice was born here. Так, ну що, справу розкрито? Ой, тітка. Так, це ми зробили і... А чекайте, може оця справа про нашого поліцейського? Ні, вона ніде не відображається. Так, ну добре, тоді поїхали по сюжету. Поїхали Муза з моря. Оце поїхали робити. Так, у старому місці, там, де перетинаються базарний тракт і проспект Гермеса. Старе місто, базарний тракт. Базарний тракт. А де вулиця Гермеса? Ви бачите десь вулицю Гермеса? Я її не бачу, цю вулицю Гермеса. Базарний тракт. А, це ось тут все. Гермесове роздоріжжя. Давайте сюди йти. І дивитися, і шукати оцю галерею нашого товариша. Хоча мені здається, що він далеко не товариш. А може і товариш. Хто його зна? Бо цей Фогель, художник, він дуже дивна людина. Як на мене. Так. Там, де перетинаються базарний тракт і проспект Гермеса. Там, де перетинаються. Це ось тут, напевно. Це, напевно, вона. Ну, побігли.
красиво вони місто зробили кордоном. Приємне. Караван-сарай, гуль, Афшар. Це, мабуть, галерея. Ні? Я не знаю. Ну, для мене це галерея, тому що я звикла, що галереї це великі будинки. Ви чуєте, як годинник з музикою синхронізований? Ви чуєте, наскільки? Добрий день. Да, це галерея, я впізнала. Mr. Holmes, you came. Oh, how kind. Though now, of course, I realize it is because of my game, not the works on display. It needn't be one or the other. Your man's disguise was easily debunked, Mr. Vogel, but I shall admit that you planted in me the seed of curiosity. Ah, terrific. I had no doubt you'd put the pieces together. Let us call it an opening gambit before the real game begins. So, this little game of yours, what's it about? An enigma to solve. A locked area in the basement with no windows found brutally vandalized. I have no clue how it was possible. What about this intrusion? What happened? Last night, I was about to leave the gallery when I heard a noise downstairs. I went to the basement, but I didn't see anything out of the ordinary. It was admittedly a rudimentary inspection. It is not uncommon to get rats down there, so seeing nothing of note, I left and locked up the building. When I returned this morning, alas, I discovered that part of the exhibition had been torched, and there was no sign of the intruder. The mystery being, of course, that all the doors to the gallery were locked exactly as I left them. And the door to the basement is the only entrance? Correct. Tell me you're not intrigued. And this locked area downstairs, what exactly was it? The under gallery. It's always shut, and I'm the only one with the key. Ah, so this is your private collection, not part of the gallery. Oh, no. It's an exclusive exhibition of eccentric pieces. Only a select cadre of artists, investors, and collectors are admitted. Not everyone deserves to have their eyes opened. Well, this matter is certainly within my wheelhouse. This intrusion troubles me. Please take a look around if you're willing. The under gallery is through the door at the end. I will see what I see. Знаєте, що мені сподобалося от, тільки що у цій частині, як почалася оця справа. Мені сподобалися мізансцени. Дуже цікаво підібрано. Так, що у нас тут? Якийсь турок. Ой, чиясь голова. Я дуже люблю мистецтво, але коли я дивлюсь на галерею, так, це жінка когось обіймає. Хтось припав до її колін. А це на то хто? Тут є описи, серйозно. Так що мені ніхто не сказав, що тут є описи? Це хто в нас? Дух-наглядач за водами. Дух-наглядач. Це в нас хто? Кохання і біль. Едвард Мунк. Чекайте, серйозно? Мені треба зараз подивитися. Одну секунду. Це дуже важливо. Кохання і що там? Кохання і біль. Секундочку. Йой, це реальна картина. Я думала, що це цей. Боже, це реальна картина Мунка. Так, це на хто? Жовтий Христос. Поль Гоген. Ну, цю я знаю. Я думаю, щось мені це знайоме. Це Гоген. Це в нас хто? Могила самогубця. Вільгельм Котарбінський. Господи, жах якийсь. Так. О, Лоран. Папа Формоз і Стефан VI. Але я не бачу. Я Лорана бачила тільки декілька всього картин. У нього, бачите, яка різноманіття. Це якась турецька жінка. Так, ну давайте глядіти. Пішліть. Ну що тобі там? You sure you don't like art, Sherry? Я туди не буду ходити. Так. Явлення. Гюстав Моро.
Це голова? Це голова! Боже, який кошмар. Це знову хтось турецький, туди ми не будемо ходити. Вибачте. Мені подобається, що ще й стільчик поставили. Ну, це зовсім вже якесь збочення. Болінгтон, вигляд ззаду, Шарль Шотене. Чекайте, я зараз загуглю. От зараз отут вам, при вас гуглю. Шарль Шотене. Шарль Шотене. Шотне. Де? Правильно? Шотене. Ні, ну це вже вигадане. Сніданок на траві. Едуард Мане. Ну це я бачила. Так, ну це підвал, а тут що в нас? Десь сюди глянемо. А, це те, що ми бачили, все. Все, давайте сюди глядіти. Вже пішліть по справі. Тут не можна? Не можна. Пішліть до підвалу. Back home, we've got a taxidermist. He's gonna have a heart attack when he sees what I bring him. Джон, ти як завжди. Боже, що це таке? Господи, це бідна акула. Це теж мистецтво, ви серйозно? О Боже. Кошмар. Це що за кімната? Зала. Перша я Франка. Господи, та це щось якийсь, я не знаю. Це вуголь. Так, давайте глядіти, що ми тут маємо. А, дуже цікаво, бачите? 74 сантиметри. Величка людина. The left step's length is shorter than the right. It indicates that the walker was lame. Людина кульгава. Так, ми знаємо, що це кульгава морда. Old and hasn't been used for a long time. Я думаю, що він звідси виліз просто. Closed with a metal bolt. Він звідси виліз, бачите? Що я сказала? Я ще до того, як Шерлок Холмс це відкрив, я вже сказала, що він виліз звідти. Подряпини свіжі, магнітна стружка. А це сліди його. Footprints. Кульгавого. Size 9.5. Так, кульгава людина, 43 розмір ноги, виліз звідти з пічі. Угу. І воно покульгало. О, добрий день. Воно покульгало і ще й сліди свої полишило. A handprint of the thing from another world. Plus it looks fresh and its coal origin ruins the effect of the extra mundane. Це точно. Що у нас тут? Скелет зрушили. Дуже чудово. Добрий день. Ви як пане почуваєтеся? Вам добре? Може, ворона? Ворона. Sherry, how about some company in that dreary chamber of yours? Leave my loneliness unbroken, John. Ой. Sodden and mold-ridden. One presumes deliberately. Угу. Я тільки не пам'ятаю автора. Боже, дайте я зараз загуглю. Я автора не пам'ятаю. Мені це потрібно, тому що я така людина, що мені оце зараз потрібно знати, що це таке. Одну секундочку. Так. Так, це в нас...
Добре, не хочеш відкривати Google, я все одно знайду. Не хочу Google відкривати, не розпізнає, не знаю чому. Так, це в нас риба, це що таке? Гриби? The parasites of creativity. Or just a reflection of the artist's recreational interests. Це точно. Так, давайте тут по справі, давайте глядіти сюди. О, це я знаю, це поїдають своїх дітей. Saturn devouring his Це son. цей. Grim composition. О, Господи. Unflinching in its ferocity, yet Господи. somehow beautiful. Це не Гоген, це цей. Боже, забула. Боже, я забула, як ця картина. Да, це Сатурн, що пожирає свого сина. Це Гоя, господи, Гоя. Це Гоя, це у нього таке все страшне. Так, ну ось та сама, ага, ось та сама галерея. Цей самий шмат. Це... Може для картин. Картини пропали, частина картин пропала. Але хто знає, воно не схоже на для картин, слухайте. Ugh, sheer vandalism. Only an ignorant person could do such a thing. Це точно. Так, одне ми знайшли, нам тепер ще друге треба знайти. Спалили цигаркою, серйозно? Цигарка? A Malpalbot. А ось наш... Cold fingerprints. I think we're looking for a man with a cold moustache. Так, ми все знайшли. Так, у нас з вами тепер відкрилися ці чудові. У нас відкрилася картина. Так, господи, бідна акула. Вона нікого собі не чіпала, собі плавала. Так, ну поїхали, Джоне. Почнемо звідси. Він звідси вийшов. Як не крутий, він звідси вийшов. Так, тому що це не Фогель. А є ще одна картина. Ну, давайте так, він приліг полежати. Він, напевно, ховався від цього нашого товариша. Так, це наш цей друг. Тут нічого, тут нічого. Так, це що в нас? Ні. Да. Я думаю, що це Фогель забрав. Так, маю надію, що ця картина правильна. Давайте глядіти. You're not even trying, Sherry. О боже, Concentrate. серйозно. Так, ця мавпа прийшла звідси. Правильно? Правильно. Давайте так пробувати. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Добре, тоді давайте пробувати отак.
Але якщо він кульгав... The Ага, ось intruder так. entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the hatch bolt. He accidentally pushed a shovel to the floor. Vogel heard the noise. At the sound of his approaching footsteps, the intruder hid inside the coffin. When Vogel entered the basement, he failed to notice anything strange and left without properly checking. The intruder waited until Vogel had left the caravanserai before burning the paintings in Wilde's room. But the vandalism was a cover for the theft. Так, ну що, ми з вами так, розгорнути. У купі попо в залі ми знайшли одну порожню раму, недопалок цигарки Мел Пел. Я готова тобі все розказати. Ти де? The pieces are not what I expected. What do you think my collection is about? It's a reflection on mortality. Nothing lasts forever, no beauty sustains itself, and everything succumbs to darkness. Am I right? I don't know. Well, that's absurd. Of course you know. It's your gallery. There is no one answer, no singular truth, but many, filtered through the subjective mind. That forgetting, embellishing, lying machine. Besides, what's wrong with a lie if it makes life more interesting? What's wrong with a lie? It corrupts the ability of others to behave freely and rationally. Men never act freely and rationally anyway. It matters not what is or isn't in the end. The only important thing is how you feel. And I simply want to feel and consume as much as I can. Don't you? Feelings are simply one's animal ancestry trying to wrest back control of the brain. I try to avoid the distraction. You try not to feel, even in a place like this? None of it moves you? To be frank, I struggle to maintain even a whit of interest in art. But, Mr. Holmes, it is joy incarnate, mankind's greatest achievement. Mankind's highest achievement above all others is objective and rational thought. I see, then, why you dislike art, for it means whatever you want it to. Or, perhaps, Mr. Vogel, I was lying. Aha. Mr. Vogel, I have confirmed that the intruder was an average-sized, flexible Malpal smoker with a limp. As it happens, the vandalism was a cover. The true intent was to steal a painting without your knowledge. The fact is, one of the pieces from the Wilde room is not in the wreckage. What? That is extraordinary. The intruder entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the latch and dislodged the shovel while doing so. That's the noise you heard yesterday. When you went downstairs to investigate, he hid in the coffin. It seems I should have checked the space more thoroughly. The fire was a clever attempt to hide a stolen painting, even if it didn't fool me. I found the remnants of an empty frame in the pile of ashes. The canvas had been removed. Do you know which paintings in the Wilde room may have interested a thief? Were any particularly expensive? Those pieces belong to a well-known artist named Boniface Mercurio. They're controversial, but not of a notably high value. This thief was familiar with the gallery, and he was sporting a limp. Do any of your clients or artists come to mind? My, your attention to detail is remarkable, Mr. Holmes. I should introduce you to Bosch's works. Alas, I'm afraid I cannot suggest a culprit. There's something more, is there not? I can see it in your eyes. Indeed. There is another intriguing angle. I recently received an anonymous offer for one of Mercurio's works. The sum was more than fair, and indeed could have saved Mercurio from his artistic poverty. But he declined it. Was it a performative whim? Some artists lionize pain and hardship as if their work would be worse after a meal and a hot bath. I cannot tell. But not only did he refuse the deal, he insisted on displaying the painting in the public space. I was hoping to change his mind, but artists are a special breed of stubborn. So where can I find Boniface Mercurio? I know he lives somewhere in Old City, but couldn't be more specific. He's a prominent figure, so finding him shouldn't be a problem. What was depicted in the piece?
A bound woman, wrapped in robes, being penetrated by a red devil that stared at us, the viewer. The beast had numerous tails growing from his back, and a large crowd gathered around the pair, silently watching the orgiastic scene. Okay, well, given the nature of the other works on display, it's hard to see why that one stood out. What could possibly be its value? The evaluation of art is very subjective, Mr. Holmes. After all, art is everything. A poem, a bruise, the beads of sweat on your beloved skin. Even a masterfully solved crime. I'm not sure I see the connection. Regardless, the painting was one of a series called The Sabbath Night in Cordona. The works depict sex, violence, and other controversial acts that life, for better or worse, contains. Ah, I see. I'm not sure that you do, but that can wait for another time. Well, I believe I have enough to begin. Thank you, Mr. Vogel. Your gallery certainly has unexpected depths. I'm delighted to have been able to please a friend. In return, I expect you to come back with good news. Or at least with a good story. Приберіть дітей від екрану. Бо це страшна картина, я вже просто відчуваю, у мене вже око тіпається. Так. У купі попу... Давайте дивитися по справі. Ймовірно, викрадене адрес Меркуріо. Так, архів. Архів. Це нам до архіву потрібно. Це нам потрібно до архіву чи до газети? До архіву все ж таки. В архіві це все може бути. А раз годинник поспішає з музикою, чуєте? Так, Фогель сказав, що художник Боніфацій Меркуріо живе десь у старому місці, але він не знає точної адреси. Так, якщо не знає точної адреси, у нас для цього є Кордонська міська ратуша, а там є архів. Старе місто. Напевно, десь отут живе. Я не знаю. Давайте до Кордонської ратуші, до архіву, і там будемо дивитися, чи зможемо ми щось знайти. Опис картини у нас є. Добре, що гра не добре деталізована. Так. Так, давайте глядіти з вами. Кордона. Так, давайте глянемо в архів. Так, Фогель сказав, що художник Боніфацій Меркуріо живе десь у старому місці, але він не знає точної адреси. Може, нам навіть прийдеться буде вдягнутися цим греком чи турком і розпитати місцевих? Давайте спочатку до архіву. Добрий день. I'm curious, how did Mycroft recruit you? I doubt you're a field agent. I imagine you work with intelligence. That's correct. Your brother noticed me when I tracked down a spy at the archives. That's how our cooperation began. And you? Did Mycroft force you into this? Not at all. We simply have a mutual interest in someone. Or something. Of course. A fruitful and willing collaboration, I'm sure. Well, I'm his younger brother. I have to accept the consequences of being a close relative of an official figure. I suppose, in a way, we are colleagues, Mr. Holmes. In the remotest way possible, Miss Oni. Так, архів у нас. Господи, я вже забула, де архів. З цієї сторони. Да, з цієї сторони. Закрито. А, от архів. Так, ну що, тобі нормально тут сидиться? I'll be right here. Так, давайте шукати суб'єкт. Суб'єкт. Громадяни. Період. Не знаю. Район, старе місто. Період. Ну це ж немає.
Професія. Так, чекайте. Давайте ще раз. Живе десь у старому місці. Так, суб'єкти. Суб'єкти. Громадяни. Період британський. Це зараз. Професія. Не беремо професію. Беремо, давайте, громадянин, період і старе місто. Так, давайте глядіти, що у нас є взагалі по справах. Пан Меркуріо досить відомий. Давайте ще раз, а в поліцію тоді підемо. Так, може отак. Ні, ну райони старе місто хай будуть. Юридичні документи. Ні. Так, що там Джон пише? Документи. Це дуже дивно, якщо чесно. Давайте навідаємось до старого міста. А ми не можемо переміститися, поки не вийдемо з ратуші. Зараз глянемо. Треба зараз перевдягтися кимось. Я не думаю, що це сам художник, хоча хто його зна. Якщо подивитися на цього Фогеля, ви ж бачите, що він якась така слизька, неприємна людина. Мені Фогель не подобається. Так, давайте перевдягнемося. Отак. Так, і давайте до старого міста підемо. Так, Гермесове роздоріжжя. Давайте тут поспитаємо, а там далі будемо дивитися. Тому що я не думаю, що... А може нам скажуть, де живе. Якщо Меркуріо, ця людина знаменита, то люди, в принципі, повинні знати. Ага, вже можна. Так. Так, ну давайте запитаємо. Дитина точно не знає. Може, цей знає пан? Excuse me, just one question. No, brother. That's out of my knowledge. Добре. Добрий день. Так, може хтось на ринку знає. Якби він був дуже знаменитий, кожен би знав, де він живе. Просто кожен абсолютно. Ти що не кричиш на жінку? Are you able to help me? If you ask that again, I will find where you live and break your windows. Щось мені це нагадує. Книгарня.
А книгарні не можуть знати? Ні, тут можна тільки книжки купити. О, Excuse me, just one question. Nothing stands between me and helping a fellow citizen, except the absence of knowledge. Ask someone else. добре. Навіть у душі не думаю, не знаю де. От чесно. Добрий день. Ні, він не дійовий. Він не дійовий. Can you satisfy my curiosity? No, it's the first time I've heard it. Can I ask you a question? Nothing stands between me and helping a fellow citizen, except the absence of knowledge. Так, ніхто нічого не знає, тоді добре. Тоді перевдягаємося. Someone else. Тоді перевдягаємося назад. Це шапка його. Та ну що ж таке? Так, давайте ще раз тоді до архіву. А може воно є в поліції? Слухайте, може він такий крадій, а? Я не знаю. Я не знаю. Давайте ще раз, тому що тут є знак. Ви бачите, оця книжечка, оця червона. Це знак архіву. Це тільки в архіві треба шукати. Так мені ніхто нічого не скаже. Давайте ще раз спробуємо. Давайте виберемо, знаєте, що не громадяни, а знаменитості, якщо там є. Там повинно бути воно. Знаменитості чи щось таке. Або щось схоже на це. Давайте глянемо. Так, суб'єкти. Інше. Посадовці. Я не бачу. Так, старе місто. Давайте посадовці, я не знаю. Слухайте, а може цей в цьому? Чекайте. Знаєте, де є ще архів? Тут є цілих 3 архіви. Один газетний архів, один архів у поліції і оцей громадський архів. Давайте глянемо у поліцейський, господи, у газетний архів. Якщо це Меркуріо знаменитий, то про нього могли писати в газетах. Ну, це я вже так вже вмикнула, скажімо так, свою жіночу дедукцію і вже думаю, що куди. Тому що гра, в принципі, чим вона мені подобається, вона тобі не дає підказок. Ти повинен сам оце все куперсатися, ковиряти оце все, перекручувати. Так, а де кордонський вісник? Ось це кордонський вісник. Давайте сюди. У нас сьогодні день екранів завантаження. Кордонський вісник. Ось кордонський вісник. Давайте глядіти сюди. Може тут є якісь статті, я ж не знаю. Всяке може бути. Привіт. Mr. Holmes, I have something for you. Mr. Holmes, I see what you're up to. Mysterious stranger pursues betrothed woman. But please, let us keep things professional. I have in my possession an envelope containing details of a special assignment for you. Tell me, are you interested?
Давайте пізніше. Miss Sertle, I am not pursuing you, and I am not pursuing further work at the minute. Well, it shall wait for you here. Do come back. It's quite something. Добре, але нам потрібен архів. Архів. Газетний архів десь тут. Да? Да, оце він. О, знаменитості, дивіться. Ага. Давайте перша шпальта візьмемо і старе місто. Немає. Так. Може тоді період нещодавний? Знаєте, я вже так. Так, давайте ще раз. Так, ось все. Є! Я просто обрала не той доказ. Так, минулий тиждень відзначився новим скандалом у колі так званої художньої еліти. Усе почалося під час виставки продажу картин місцевих художників під назвою «Танці у декадансі». Директор видавництва «Лев» Дерон Тервік порушив ідилію, жбурнувши стілець у художника декаденда Боніфація Меркуріо. Як пізніше розповідав сам пан Тервік, причиною стало те, що пан Меркуріо заплюмував його ім'я. Наші постійні читачі пам'ятають, що не так давно пана Меркуріо помітили в компанії пані Тервік у кав'ярні. Після цього диригент оркестру Курт Галагер, захищаючи свого друга пана Меркуріо, розтрощив одну з картин об голову пана Тервіка. Почалася запекла бійка, участь в якій взяли чимало відвідувачів. Після тривалих боїв на місці прибула поліція. Це прямо на виставці було, бачите? Усіх елітних порушників порядку заарештували та на тиждень помістили під варту. Захід виявився дійсно приголомшливим. Як ваш вірний особистий радник, рекомендую придбати щось на згадку з виставки продажу. На жаль, вона вже закрилася, але Боніфацій Меркуріо запрошує наших читачів придбати одну з його картин, завітавши до нього додому. Знайти його ви можете на старому місці за адресою проспект Гермеса між вулицями Багряна і Оливкова. Так, ми знайшли. Між вулицями Багряна і Оливкова. Нагадайте, що мені треба буде повернутися до газетного відділку і взяти справу у конверті. Так, Оливкова і Багряна. Гермесовий проспект, Оливкова і Багряна. Ну, давайте шукати. Так, давайте прикріпимо цю справу. Старе місто. Це десь тут. Так, давайте отут візьмемо і все. Не будемо далеко ходити. Не хочу я кружляти. Треба так вже прямо піти. Так, між Оливковою і Багряною. Ну, хоч, знаєш, ви бачите, це ж таке в газетному. Якби вони показували, що це газета, а не просто знак архіву, то мені тоді було б якось легше, то вони зовсім. Так, це в нас... ага. Це десь отут. Давайте отак поставимо. Може тут, я не знаю. Але я сумніваюся, що він тут живе.
Ні, це бачите, це його квартира. Дуже цікаво. Ну, якщо його вдарили, то, мабуть, він кульгав після цього удару. Він міг бути тим, ким є. Excuse me, young man. Where do you think you're going? Greetings, ma'am. I'm looking for the... I don't care who you're looking for. You shall not pass. No visitors allowed. I wish to buy a painting from Mr. Boniface Mercurio. Is he at... Dearie, tell me, because old age has made me blind. Did someone write Information Bureau on my forehead? Because I'm not here to answer your questions. Entry is for residents only. If you aren't a resident, please leave, or I shall report you to the police. Тобто мені перевдягтися у багатого турка, чи що? Так, давайте вийдемо. Добре, перевдягаємося, так, перевдягаємося. А яка різниця, хто купить? Яка різниця, хто купить цю картину? Що це таке? Ну, от я от англієць, який приїхав, і я хочу купити цю картину тут. Бо я почула з Англії про того Меркурію. Так. А що ми з вами маємо з одягу? Ми нічого з вами не маємо з одягу. Може в поліціянта прикинутися? Ага. Так, а де в нас тут є? Де в нас тут щось є? О! Давайте підемо туди, куди нам треба. Давайте сходимо до магазину одягу і на прокат візьмемо собі одяг. Це ж треба. Тільки місцевих пускають. Господи. Що це вітер піднявся? Куди це я прийшла? Вітер як у нас. Don't miss out on my unique. Let's pick something that suits you. Так, що ми з вами маємо? Білий костюм, форма морпіха. Богема. Це, мабуть, в цьому ходить цей Меркуріо. Вишиванка. Завантажуйся, будь ласка. О, ну ми в цьому не будемо ходити. Так, щоденне брання клерка. А нам потрібно що? Лахміття, костюм заможного османа. Так, ну давайте його брати. Це зачіска Меркурію, ви серйозно? Так, ми це не будемо брати. Давайте візьмемо на... А, у нас оце є. Давайте оце візьмемо. A good choice. A Ми good з вами choice такі indeed. турки, що я не знаю. Так, ну тепер поїхали назад. Це просто щось я не знаю. Навіть Хітман може позаздрити цьому перевдяганню. От серйозно. Та який вітер сильний. Це гусак. Я чула гусака. Га-га-га-га. Це ж ми сюди прийшли? Ні, ні, це далі.
Ось його будинок. Ну зараз ти нас пустиш, жінко. Ми же там не просто якісь Шерлоки Холмси, ми... Турки? Добрий день. No visitors allowed. Так я ж перевдягнулася вже. No visitors allowed. Значить... Ні, тільки не кажіть, що нам треба в нього перевдягнутися. А, Боже, серйозно. Господи, поможи. Поможи вирішити це питання до 9-ї. Ну, серйозно, ну як таке може бути? Добре, ще раз повертаємося до цього. О, Боже, серйозно. Так, давайте ще раз сюди забігаємо. А я всі гроші витратила. У мене нема грошей. Що мені тепер робити? Не підходить нам заможній турок, нам потрібен Меркуріо. Костюм Меркуріо. Я маю надію, що у нього підійде оця його борода якась. Ну це просто якесь жахіття буде, якщо ми зараз ще будемо перевдягатися 150 мільйонів раз. Так, давайте глядіти. У нас є оця богема. У нас є оця зачіска. Ми дуже... Так, у нього такі або такі. Що у нього? Давайте ми обидва варіанти купимо, а там вже будемо дивитися. A good choice indeed. Я не можу. Don't pass by. Так, давайте Welcome. глянемо ще по гриму. Let's pick Може щось something по that- гриму йому там. Де? A good choice. О, Господи. Ми з вами... A good choice indeed. Я не можу, це просто якийсь, я не знаю, це просто щось... Якийсь сюр. Тобто нам гра, замість того, щоб нас пустити в одязі турка, підсунула нам вже готовий костюм Меркуріо, щоб ми з вами зайшли і сказали цій старій жінці, що ми той самий пан. Боже, я не можу, я обожнюю цю гру. Це просто супер гра. І це без сарказму, це дійсно мені подобається оцей хід. А, там є значок, що це треба вдягатися. Ну, давайте. Боже, як це зараз буде весело. Як зараз буде весело. Це я. Пусти мене, стара. Boniface, sweetie. Is that you? Ah, old age does terrible things to one's sight. I didn't recognize you at first. How are you, Mum? I'm ashamed to admit that I've lost my key. Do you have a spare? For heaven's sake, how many times will you lose that key of yours? Of course I have a spare. You artists all live in your own little world. Please, accept my thanks. I would rather accept your rent. You promised to pay me several weeks ago and I'm still waiting. I will pay you, I promise, very soon. You'd better do, my dear. Or else I'll just change the lock. And I won't fall for those cow eyes. Ми взагалі так схожі, що я не знаю. Ми і Меркуріо це прям одне, просто одне ціле. Номер 2.
убитий, ба, він убитий. Так, ну давайте ми зараз усе знімемо з вами. Що значить тут не можна перевдягатися? Дайте я тут перевдягнуся. Добре, будемо як Меркуріо ходити. The chest has been searched. Може, цей кульгавий? Red skin, tails on ось the ця сама back. картина. Reminds me of Werder's description of the stolen painting. Але, мабуть, йому його підсунули, ту картину. Так, ну давайте глядати, пляшка. It appears the wine was truly awful. Давайте зараз знайдемо такі докази, які не підсвічуються, а потім ті, які I підсвічуються. wonder where he got that fancy camera. Despite the overall tendency towards mess, you cannot sit with the drawer pulled out like this. Someone left it after searching. А тут що в нас? Ножа немає. О, у нас є покої мислення. Господи, я навіть і забула. Так. Труп давайте пізніше ошукаємо. Я так сміялася з цього художника, а він же The покійник. photograph was not pulled out in time. Such a waste of material. The photograph was not pulled out in time. Such a waste of material. Що це за сучасна картина? А чого це сучасна картина зліва? Look at this, John. Isn't it our stolen demon? Та що ж Джона тут немає? Так. The blood has dried. I've heard of this style of painting. It is called expressionism. Так, давайте глядіти на нашого... Judging by post-mortem rigidity, the body lay here for 1 or 2 days. Кошмар. І що це? І... Той самий ніж. Може це самогубство? Could be the murder weapon. Я знаю, може це самогубство. A normal kitchen knife. Це він так лежить, чи нога зламана? Soaked in blood. It seems as if the puddle of blood was here before the rags. О, перерізане горло. The wound is precise. It was inflicted by a razor or a knife. Я думаю, що бритвою, тому що ножем навряд чи можна, ніж не такий гострий. Ну, ви зрозуміли. The chest has been searched. Так, ну добре, давайте глядіти. Так, а як тут можна зробити? Секундочку. А, от. От наші покої мислення. Так. Ну що, Джоне, давайте. Так. Я думаю, що цей варіант. Ні.
Я думаю, що цей варіант. Ну, здогадуюсь. Давайте так глядіти. Може неправильно. Mercurio was developing photographs when the intruder snuck in. Mercurio heard him coming. While the thief was searching the chest, the painter ran towards him with a bottle in his hand. He smashed it across the thief's head. The intruder had no choice but to defend himself, and the weapon of opportunity happened to be a kitchen knife. Mercurio stepped aside to grab the painting, but the wine-blinded thief attacked Mercurio's throat. When the thief came to his senses, he saw Mercurio bleeding on the floor. He grabbed the rags and tried to bandage him, but it was too late. Why did Mercurio attempt to snatch the painting in the middle of a fight? To strike the intruder? Not with his painting, it was too important to him. Так, це ми з вами так. У квартирі Меркурію на підлозі лежав труп. На робочому столі біля входу ми знайшли розбиту винну пляшку та зламану раму, на якій лишилися волокна синьої тканини. Шухляди з того були відкриті, вони щось шукали. На підлозі лежала закривавлена картина. Це послідовність подій. It's time for some chemical magic, John. Так, ну ви знаєте, що ми з вами хімію не робимо. Ми хімію пропускаємо. Так, а що таке? А чому не працює? Чому не працює? А, все працює. Так, мені вдалося відчистити з картини кров з допомогою хімічних реагентів. Це натюрморт, на якому зображено інтер'єр кімнати Меркурію. That doesn't look like the painting we need, Картин нема. As expected, but that doesn't mean it won't tell us anything. Let's put it on the easel where it belongs. Так. I guess this is his most ordinary painting. Spot the two differences, John? Так, тут у нас лежав оцей череп. Monster was actually a man. Poor girl. John, you ought to be thrilled. We are now hunting the devil himself. What were you saying, Sherry? I was too busy sketching the scene, you know, crimes and such like, daily routine. Did you find something? A photograph. It depicts a man in a red suit with tails sprouting from his back and multiple people in masks watching the scene. It all adds up. But the act of love, it wasn't given willingly, John. It was a violation. And the girl, she was with child. Give that to me now. Did you recognize someone? No. Although the victim is not from Cordona, she is African. Look at the ritual scars on her face. Get that image out of your brain. You have to continue the investigation. I must speak to the landlady. Perhaps she saw or heard something. Sherry, you cannot tell her the truth about Mercurio. It will hurt her. John, that's illogical. Sooner or later, she will come here and discover a corpse, and I still need to talk to her. Just avoid mentioning corpse, all right? Stick to the character, tell her to call the police. I'll take that into account. And wait here. I've redrawn the people in the photograph. Now you can proceed with your investigation without those horrific details. Так, ну все, ми можемо перевдітися тепер. Ні, ми не можемо перевдітися. Це що таке? Aunt May whiskey, brandy bucks. Quite a collection he had here. What's wrong, dear? You look like you've seen a ghost. Ну, я не знаю. Я б така, щоб їй сказати, слухайте, ну нема сенсу. Але вона в нас може звинуватити.
Давайте так. Can you tell me if anyone else has recently entered the flat? Oh, you're talking about that limping man. I'm sorry I let him in. I was scared. And I thought maybe he would motivate you to find money so that you would pay your rent. No offense, dear. Can you describe him? Oh, so you weren't at home. I was so certain you didn't leave your flat that day. He was of average height, had a limp and a tattoo on his neck, and he was smoking Malpal cigarettes. My husband used to smoke those. They have a horrible smell I can recognize from a mile away. Can I ask a favor? Of course, dearie. Please call the police and ask them to enter the flat, and don't look inside until they come up. What? What trouble have you stepped in this time? It really doesn't matter. Thank you, Mum. Ну, ми зробили так, як нам сказав Джон. Давайте не будемо цю жінку... Зате вона нам описала цього кульгавого, у нього було татуювання на шиї. Так, ну... Це вже трохи спрощує нам... Трохи нам спрощує цей, не знаю, процес розслідування, страшного розслідування. Oh, Sherry, that was close. But you did everything correctly. Now, take off your outfit. I can't let you walk around in a dead man's clothes. Це точно. А я спочатку сміялася. Ой, завантажуйся. Дуже дякую. Так, тут ми все з вами вирішили. Давайте по справах. Вагітна дівчина перемальована Джоном. Джон перемалював фотографію зґвалтування, яку я знайшов у квартирі Меркуріо. На цьому малюнку він зобразив вагітну жінку з племінними шрамами на обличчі. А де мені шукати? Слухайте, де мені її шукати? Отож він намалював цю картину, а цей кульгавий, може, не знаю, може цей кульгавий він і є. Так, а де нам її шукати? Чекайте, давайте покої мислення зайдемо. Може нам щось... Так. Так, гість не хотів вбивати Меркурію. Крадій прийшов не заради того, аби вбити Меркурію. Так, це в нас є. Квартиру художника обшукали. Гість, можливо, шукав фотографію, але її не знайшов. Її сховав наш цей товариш. У квартирі Меркурію був крадій з галереї. Так, це ми знаємо. О, у нас є зачіпка перша. Крадій шукав фотографію. Крадій хотів викрасти з квартири Меркурію фотографію, але не зміг її знайти і вбив художника під час самозахисту. Так. Що у нас є? Поки все. Поки все. А як нам шукати її? А де її нам шукати? От у чому питання. А ми сюди не можемо більше зайти? Може ми прийдемо вже в нашому образі, вона нам щось скаже? Я ж не знаю, ця шановна пані. І де взагалі це було? You're acting so strange today, dear. I hope someday you'll let me inside that head of yours. Щось у неї вже якийсь бред пішов. Так, ну добре. Ну добре, давайте глядіти. Не знаю навіть. От чесно, навіть не знаю.
навіть не знаю. Я просто не бачила нікого. Якщо чесно. І куди нам треба? Абсолютно залишили мене ні з чим. Давайте, може, до поліції сходимо. Слухай, давайте до поліції сходимо. Може, нам щось скажуть. Можуть нам щось сказати? Ну, скажіть нам, поліція може нам щось сказати? Може, вони знають про біженців? Я ж не знаю, може, це біженка якась. Може, її вкрали, в рабство продали, ми ж не знаємо. Оце так справа. Таке відчуття, що ніби оцей Фогель це підлаштував. Ну, у мене щось таке от є. Ну, нехороше про нього є у мене мислення. Any progress with the case, Mr. Holmes? Так, поліції нічого не знають, понятно. Понятно. Я не знаю навіть, де шукати. Може, хтось з вулиці знає. Could you help me? I can't help you with that, sir. Навіть просто не знаю. Давайте ще раз тоді повернемося туди. Я, якщо чесно, заплуталася. Нічого, абсолютно нічого гра не дала. Ніякого продовження. Може, оцей знає. Can you satisfy my curiosity? Mr. Fancy Clothes won't find any answers here. Ой, ми забули, ми забули мою модну бороду. Так, ну давайте вдягнемося отак. Скажеш щось? Can you satisfy my curiosity? No, it's the first time I've heard it. Everyone's looking at us, Sheriff. You sure you know what you're doing? Не знаю, що я роблю, якщо чесно. Це я так, це, знаєте, пальцем в небо. May I ask for your assistance? Nothing stands between me and helping a fellow citizen, except the absence of knowledge. Ask someone else. А хто з них каже? Я щось не розумію. Do you know anything about this? Nothing stands between me це and він helping a каже. fellow citizen, except the absence of knowledge. Ask someone else. Oh, Do you know anything about this? call me when you Nothing find the stands answer. between me and helping a fellow citizen, except the absence of knowledge. Ask someone else. Причому один і той самий озвучував. May I ask for your assistance? Nothing stands between me and helping a fellow citizen, except the absence of knowledge. Ask Я не someone else. знаю. Дитина точно не може знати. Дитина, ну чекай, може ти знаєш. Дитино. Can you satisfy my curiosity? You look weird. Don't trust you. Time to check your who, what, and what, Sherry. Who are you asking? About what? And rest is what?
Ви ж бачите, треба спитати у людей. Я так розумію. Але хто це знає? А може оцей знає? Help me, please. You shouldn't have left your mansion. You won't get any answers from me. Господи, ще раз перевдягаємося. Ой, Господи. Can you satisfy my curiosity? That's new to me. There is nothing I can tell you. Everyone's looking at us, Sherry. Я не знаю, що я роблю, Джоне. Я роблю це набу. You should know what you're doing. Може, поліція знає. Help me, please. I can't help you, friend. Ну, тоді я не знаю, що робити. Так, давайте справу ще відкриємо. Ну, якось не хочеться цю справу залишати на наступний раз. А це буде коли? Excuse me, just one question. I can't help you, friend. Ніяк. Джоне, може ти щось знаєш? Poor chap. Poor chap. Я навіть не знаю, що йде. Are you able to help me? Sorry, but I never heard of this. І у кого мені питати? От скажіть, у кого мені питати? Ти знаєш? Ти каву готуєш, ти нічого не можеш знати. Гусаки! Гусаки сидять, гляньте на цих дивіться на ці гусі. Такі хороші морди. Do you know anything about this? You shouldn't have left your mansion. You won't get any answers from me. Я взагалі нічого не розумію. Може цей знає? Оцей. Давайте сюди. Може Фогель знає щось? Давайте у нього запитаємо. Може Фогель у своїй галереї знає? Тому що, ну, я, наприклад, у повному недорозумінні. Де наша галерея? Тому що я абсолютно не знаю. Я не у матеріалі, нема за що зачепитися. Фогель. I think I'll leave the exhibition in its current state for a while. I'll call it The Art of Vandalism. Понятно. Понятно, все зрозуміло нам, як ясний день, нічого не понятно. Мене це вже злити починає, коли нема за що зачепитися. Де я гра тобі знайду, кого хто це знає? Я ж не буду лізти в Google і дивитися проходження. Ну це смішно буде. Може, ти що знаєш? Excuse me, just one question. Sorry, but I never heard of this. Can you satisfy my curiosity? I'd rather bite a snicker than talk to you. Time to check your who, what and what, Sherry. Так, ну це підходить, цей афроамериканець. Давайте вдягнемося в
турка. Who are you asking about what? Can you satisfy my interests us curiosity? what? Nobody cares about us. So why should we care about anybody? Добре, поліція. May I ask for your assistance? I'm a police officer too, undercover. So just go away. You obviously haven't thought this. Я вже не знаю, в мене вже клепки все поїхали. Може, треба купити костюм бомжа, я не знаю. These people on purpose. А давайте прослідкуємо, куди він не йде. Він якийсь такий же афроамериканець. І давайте наш гардероб вдягнемо. Я не розумію. Знаєте що? Адреси нема. От адреси нема. Де я оце повинна, йоли зелені, оце шукати? Скажіть мені. От скажіть, де я повинна зараз оце шукати? Просто я от не знаю. От я зараз спеціально ще раз справу відкрию перечитати. Це квартира Меркуріо. Може, покої мислення? Ні. Я просто не розумію. Я просто не розумію. Мене вже просто, знаєте, мізки киплять, і ми ніяк не, вами ніяк не просу. Can I ask you a question? So, you think if you have money we should bow to your whims? No, sir. Господи, я стану бомжом, на. Is this familiar to you? I'm too tired for your questions. You obviously haven't thought. Я не розумію, я не розумію. This all through. Are you able to help me? These people on I'm purpose. too tired for your questions. Добре. Я абсолютно не understand, куди і як далі мені рухатися. Єдине, що мені здається, що ми ось тут повинні це шукати. Could you help me? Don't think I can trust you. Ой, а кому взагалі можна довіряти у цьому житті? May I ask for your assistance? I can't help you, friend. Я не знаю. Може, я щось упустила, я щось не розумію. Я не знаю. І я дивлюсь, знаєте, я дивлюсь на карту і теж нічого абсолютно не бачу. Щоб хоча б був якийсь, я не знаю.
Може, церква знала? Може, церква? Давайте сюди зганяємо, я не знаю, я вже заховалася. Вони ж десь же повинні тут бути, жити. Афрокордонці, я їх так назву. Я бачу, що вони всі якісь бідні тут. A contest for the guests of Cordona. Ну, це бідні райони. Сільвертон – це бідний район. Давайте в Сільвертон сходимо, я не знаю, ну це я так. Давайте сходимо у Сільвертон. Там бідний район, наскільки я знаю. Як шахтарське містечко, так оцей і ж цей. Ну це я просто на бум, я не знаю. Beasts! Що це таке? Can you satisfy my curiosity? I'm so sorry. I can't help you, sir. Що це таке? А що це таке? Табір біженців. Серйозно? Ну, тобто, знаєте, я сказала, що Сільвертону, то як шахтарська слобідка, оце все бідна частина міста. Так вона біженка. Вона звідси. Нормально? Знаєте, на бум просто пройшов. Добрий день. Help me, please. Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Добре, ти що за Sir, гівно? this place is off limits to the public. Please state your business or leave, or I shall request that the police escort you out. My name is Sherlock Holmes. I'm a private investigator. I'm looking for a witness for a case. A private investigator? Really? Even so, you're not authorized. I can't let you in. And you are? I'm Ronald Harlow, here to handle the refugee situation on behalf of City Hall. I'm the acting supervisor here, so I have full authority here to ask you to leave, or I shall order the police to detain you for trying to pass the blockade. Please, step back. А давайте глянемо цю гнусну морду. Гляньте на цю морду. Запам'ятайте, оце морда падлюки. Працює на півтемному кабінеті. Блідний мішки під очима. Так, що ми маємо ще? Намагається виглядати старшим. Ріденькі вуса. Це ж таке. Перестарався з одягом, хоче мати солідний вигляд. Якийсь бомжон. А що по руках? Мокрі долоні, пітніє, стурбований. Угу. Чисті черевики, сидяча робота. Так, приголомшений формаліст. Рональд Гарл, блідий молодий клерк, який робить усе можливе, намагаючись контролювати ситуацію в таборі, куди його призначила міська влада. Він не надто задоволений, що на нього поклали таку відповідальність, але він усе завжди робить за правилами та виконує всі завдання, які йому доручають. Проте йому бракує досвіду вирішення проблем, за якими неможливо дати раду, сидячи за робочим столом. У тому не канцеляр. Пригнічений молодий клерк, виснажений своїм щоденними обов'язками. Міська влада призначила його контролювати ситуацію в таборі, більшість і надто втомлений і байдуже, аби вирішувати проблеми.
Носить ріденькі вуса, бо думаю, що з ними виглядає старшим. Бліда шкіра і мішки під очима вказують на те, що він втомлюється від роботи в темному тісному кабінеті, з якого майже не виходить. Проте, судячи з його чистих вець зношених черевиків, до вподоби. Так, давайте утомлений канцеляр. Він не схожий на людину, яка, ну ви зрозуміли. Він все ж таки утомлений канцеляр. Давайте, вгадай, не вгадаю, то вже 10-те питання. Давайте. Що маємо, то маємо. People in the crowd are shouting about a murder in the camp. Are you trying to hide it? It's mere assumption. I assure you that the situation is under the police's control. If it was under control, if there was no dead body, you wouldn't be as nervous as you are. You would be sitting in your cozy dark corner of a city hall room doing nothing as usual. Yet, you're here, trying to deal with a series of problems you never asked for. These insults are inappropriate. You don't know what I'm doing for this camp. Even though the rest of City Hall doesn't give a bloody squat about the refugees, maybe I didn't want to be assigned to this camp. But I'm trying to do my best for these people. If not for my work, they might not have any shelter or food even. I apologize, Mr. Harlow. Perhaps I was prejudiced towards you, but in any case, I'm sure that you would still want this to be over as quickly as possible. The current reality is that neither you nor the police are managing things well here. You are unable to calm the crowd. You have simply never handled a situation like this before. What are you driving at, Mr. Holmes? I can help you to handle the situation if you're truly interested in solving things quickly and quietly. And how exactly would you manage that? Simply tell the police that I'm with City Hall and I'm permitted to investigate the scene. I'll work out the rest, but in return I need your help finding my witness. She's a young refugee. She's with child or was with child recently. Look, there is indeed a dead body inside the camp. So even if the girl you are looking for is there, all the refugees are now being detained and interrogated by the police. They won't allow you to speak with her, and I can't do anything about that until the situation settles down. So it's in our mutual interest to settle it. Oh. I suppose that things are bad enough that I ought not shy away from help. All right, Mr. Holmes. I'll tell the police to allow you to come inside. Just tell me when you're ready. Все ж таки я не вгадала, він формаліст. Mr. Harlow, what exactly do you do here? What are your responsibilities? What I do and what I am responsible for are two different realities, Mr. Holmes. On paper, I am in charge of the camp territory, security, provision, and the refugees in general. What I actually do most of the time is knock on every City Hall door trying to obtain some funding, or at least rations for the camp. The police here on City Hall's behalf too? They are, minus those who came here after the body was found. The governor won't let the refugees disperse into the island, so there's a significant police presence guarding the camp. Naturally, they answer directly to the police. I have some influence here, but I'm not their direct authority. Mr. Harlow, how did the refugees end up here exactly? Oh, so you're not from around here yourself? I've been away for some time, but I read the papers. Yes, this whole story has been in the papers for almost a year now. They were smuggled to Cordona on a ship from Africa. Бачите, все ж таки раби, контрабанда. The smugglers managed to sneak them to shore and hide them inside an abandoned warehouse. When the police raided the warehouse and found the refugees there, the ship was already gone. We aren't even certain as to which ship it was. We have busy shipping routes with other colonies these days, you see. So you decided to lock them up under a bridge? There was no other option. We're still trying to work out what to do with them. I only hope we'll find a humane solution and not put them on a raft and float them out to sea. I'm ready to take a look at the scene. All right. Go inside the camp and find Inspector Tewksbury. He's the officer investigating the scene. Tell him I sent you. Say you're an independent expert from City Hall. He'll fill in the details for you. I'll find my way with words. Thank you, Mr. Harlow. Так, ну давайте, пішліть, глянемо. Може, це й вона вбита. So they keep these refugees under a bridge like proverbial trolls. No wonder the people outside are so disturbed. А, це Джон. Може, це її вбили. Мені знаєте, що здається? Що це він, кульгавий оцей. Так, посадовець міський. Добрий день. Who the hell are you? How did you get in here? Mr. Ronald Harlow let me in, sir. I'm Sherlock Holmes, a surveyor of refugee affairs with City Hall.
You're Inspector Tewkesbury, I presume? A surveyor? What does that even mean? In short, I've been sent to conduct an extensive report on the incident for the Colonial Office and to assess all the damage inflicted on state property. Got it. Another paperworm sent to count money and get food for archive mold. Go on, look around, but don't make yourself too at home. As if I didn't have enough problems before you appeared. Could you first tell me what happened here? What happened? People from the bridge above the camp heard a woman screaming and saw a mass of refugees attacking a man. Clearly not a refugee. When the camp guards came by, the man was floating in the sewage canal with a knife in his chest. Bam. A murder. Big news for Cordona. I'm sure. Thank you, Inspector. А може це вбили цього хромого, ви розумієте, оцього? Did you learn anything about the dead man? The fellow looks like a thug. I've had dozens like him fished out of the sea over the past 20 years. Ever since these refugees arrived, there have been people on Cordona with bad blood in them. My best bet is that this thug had something against them too. And no clue as to his identity? He had some items on his body, but nothing to indicate who he was or where he was from. I think I should catalogue his possessions in my records. Go on. They're on the table near the body. And none of the refugees were harmed? One fellow was cut. He's lying over there near their kitchen. He's in a bad way. You mentioned a woman screaming who attracted the bypassers on the bridge. Was she harmed? No, she's all right, but perhaps the whole debacle started because of her. She started wailing and the refugees stood up for the girl. And where is this young woman now? Back there in the shacks, same as the rest of the refugees. She's been questioned by my men, but she's just some refugee girl. Can't understand much English. Do you have any suspects yet? You're joking, right? I've got a whole camp full of suspects. And if you ask me, this bloke had it coming. Better bury him and forget about the whole thing. And now there's a crowd gathered at the camp, and my superiors say we must thoroughly interrogate the refugees. At least those who can understand any English. Do you believe that your superiors wish to get rid of the refugees? I think that both our superiors would rather keep the story quiet. Since that's an unaffordable luxury now, they're looking how to protect their public image. That's why I have to waste my time waiting for my people to turn every stone and befriend every refugee. Ну добре, 2 докази оновлено. Покої мислі на нас щось є? Ні, в покоїв мислі у нас нічого нема. Давайте оглянемо труп. Here we go again. Number of hours on Cordona before stumbling upon another dead body? 0. Так. Так, це той, якого поранили. Так. Так. Я бачу... А трупо де? А де трупо? Слухайте, він схожий на оцього... An interesting tattoo. Does it mean something? О, це наш кульгавий. Ми знайшли нашого кульгавого. A steel dirk. Sharp. A common accessory among sailors and soldiers. I'd say the blade penetrated upward, however the wound is too messy to be certain. Вугільний Coal пил. dust under the nails. I Ну, don't see так, much coal це around воно here. є, оця істота. Ця істота і є. Кульгавий. Heavy boots, with one sole far more worn than the other. This man was limping, John. Це наш Violent кульгавий. death. But this man, limping. Coal dust. I think we're onto something here, John. Так, нова зачіпка в покоях мислення. Чудово. Це що в нас таке? Це у нас 8. 42-й розмір. Police boots. Always happy to trample
A heavy boot with a worn-out sole. Так, це наш чоловік. A Боса man's ступня. footprint. Мгм. Carnelian Жіноче. agate beads, a traditional African adornment. Жіноча прикраса. No hint of blood or impact. Але як зброя. Правильно? The blood sprayed off the blade after the strike. Угу. Ці курки на фоні, я не можу. No hint of blood or impact. Але на нього вказує. No hint of blood or impact. А, It знайшла. might have been used as an improvised weapon. Так, це ми знайшли. Угу. Так, 7. Якось так хаотично. Це Someone was біженці. dragged against their will. Угу. Someone was dragged against their will. Або жінку, або його тягли, хто зна. The refugees have been detained and will not leave until all the circumstances are clarified. No one deserves to end up in a place like this. Так, це жах. Справи. Чоловіка вбили морським кинджалом. Так, ну це ми знайшли. Тепер це місце злочину. Давайте допитувати, дивитися нашого бідного The біженця. cut is deep, potentially serious if not treated immediately. He is in shock, feverish and dehydrated. Sherry, you know first aid. Surely you have a duty to help this man. You can't leave him to certain death. Да, а що мені знайти? Are you able to help me? A solid question, sir, but I don't have the answer. Тоді давайте це це в справі у нас. Ага, ось це. Could you help me? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Так. Everyone's looking at us, Sherry. You sure you know what you're doing? Це що таке? It won't do any good. Чи очерет. А це що в нас? That will kill, not save him. Угу. Just washed. Better than nothing to bandage the wound. Так. I'll use it to create a solution. Угу. Це в нас є. А це що таке? Це зараз треба біженця врятувати. У нас тут нічого нема. Nausea and stomach pain is not what he needs now. I think we can find all we need here in the camp. Let's have a good look Так, а around. що треба оглядати, добре? Я вже все, що можна, оглянула. Так, давайте зараз оце глянемо все. Господи, вже в скільки годин. Так. A blood trail leading to a furrow in the ground.
clearly a left handprint here. Тут щось у нас є? Не бачу нічого синього. Ви що ж сині бачите? Тому що я абсолютно нічого не бачу. Ми втопилися. Ми з вами втопилися. Ну що ж ти будеш, що ж ти коїш? Така справа, не хочеться її залишати. Де це ми? Господи, де нас викинуло? Ви що, смієтеся чи що? Так ми не втопилися, ми там трішки ступили. О Боже, серйозно. Ну зараз треба допомогти цьому біженцю, на цьому поки залишимо справу нерозкритою. Ну, така в нас доля сьогодні. Тому що нам не підказали, я на бум просто йшла. Я просто йшла на абум, розумієте? На абум. Ну, одежу продумали, дивіться. Я бачу маяк. Тільки Джон синім підсвічується. I think we can find all we need here in the camp. Let's have a good look around. Добре, роздивися. Що роздивися? Тут нічого нема. А, тут щось є. I'm afraid these leaves can only be added to tea. Ми шукаємо рослину. А це що? Алоє. О! I can use this to stop the infection from spreading. Так, ми все знайшли, I've так? collected all the ingredients now to prepare the first aid solution. Це ж таке? Це гроші? Це гроші. £1,000. A fair sum, especially considering British currency isn't very common in Це Cordella. оці сигарети вонючки. Malpal, soaked with salt water. A simple leather sheath. Perfect for a dirk. Так це його ніж, його ж ножом і вбили цим ножем. Так, а розчин як ми робимо? Просто так йому накладаємо і все? I think we can find all we need here in the... Чи розчин треба робити... Ага, розчин треба робити, все. Бо я вже зовсім... Так, ну це ми пропускаємо, це ми скидаємо. Let's have a good look around. Thank you. This should make you feel better, my friend. Now remain lying down and drink as much water as you can. Well done, Sherry. At least he won't die from the infection. Well done, Sherry. At least he won't Так, ну die це from ми the зробили. infection. Давайте зараз покої мислення глянемо, може не зможемо. У нас є одна зачіпка. Злодій також був у галереї Фогеля. Загиблий з табору біженців той самий чоловік, що проник до галереї Фогеля. Так, це ми знайшли. Один, два. 4, 3. Це єдине, що ми не роздивилися з вами.
Someone bled profusely here. Мабуть, це оцей біженець. A fresh crack, as if the crate was hit recently. You know what? I'd like to understand. What? How did our dead man end up inside the camp in the first place? Як злодій потрапив до табору. Оце ми з вами вже дізнаємося вже наступного разу. Як він потрапив до табору, і що, і хто стоїть за цією справою. Тому що мені здається, що все ж таки цей Фогель, що це таке? Приплив на дошці? На човні. Ну, не будемо поки це розгадувати, бо знаємо, що він приплив на човні. Так от. Я вам бажаю гарного вечора. У нас сьогодні такий трошки під вечір сумний день, тому що у нас є невеличка проблема. І це не просто проблема, це проблема країна-сусід-терорист, що нас продовжує тероризувати. Тому бережіть себе, будьте обережні, будьте дуже уважні. Ви ж бачите, що воно вже тут, воно вже прилітає прямо сюди, воно вже долітає, тому будьте дуже уважні. Я вам також нагадую, що у нас є Збройні Сили України, яким треба допомагати. Ви ж бачите, що якщо ми не допомагаємо Збройним силам України, ми отримаємо таке оце, як сьогодні. Тому давайте якось об'єднуватися нарешті. Нарешті вмикати свій мозок і нарешті допомагати, правильно допомагати. А не просто купляти собі пляшку пива або стояти і казати: ой, у мене не вистачає на пачку сигарет. Це трагедія. Це трагедія для мене. Це не трагедія. Трагедія те, що сьогодні, і трагедія, що у нас коїться вже отаке в країні, який рік підряд. Тому бережіть себе, відпочивайте, дякуйте Збройним силам України, донатьте. Я вас обіймаю і побачимося.